Чергове покращення. Не пройшло і місяця з моменту останнього підняття цін на алкоголь, як його вартість знову зростає. До того ж, дорожчають і цигарки. Які ціни на прилавках побачать сумчани уже наступного тижня? Дивіться у сюжеті. За кілька днів – Новий рік. Але після святкового столу похмелятися зранку уже буде дорожче. Із 1 січня ціни на алкоголь знову злетять угору. Так, міцні алкогольні напої, як, наприклад, горілка, зростуть у ціні на 20%. Вермонти, шампанське та вина здорожчують на 12%. Виросте ціна і на пиво. Без змін буде лише вартість сухого вина. У такому підвищенні цін влада вбачає можливість наповнення бюджету. А ще це етап адаптації акцизних цін до норм європейського законодавства. Люди п'ють, пили і будуть пити. А раз будуть пити, то значить будуть пити все, що подешевле. А що дешевле може бути? Тільки суррогат, щоб люди могли отравитися і все. Тому, щоб збежати цього, візьміть в Росії, скільки людей отравилось тим боярищникам. От так і у нас почнеться, щоб не повторити подвиг России. Нам нужно все-таки сделать иначе. К чему повышение цен? Прежде всего, люди начнут пить, что попало, да, начнутся процветать у нас все самогонные производства, да, что люди начнутся массовые отравления начнутся, естественно. Ростуть ціни і на цигарки. У першій хвилі подорожчання буде у межах 15-30%. Курці запевняють, палити не перестануть. Ну, дорожает, дорожает. У нас в стране дорожает. Я думаю, что люди не бросят курить, несмотря ни на что. Я помню хороший случай, один мой друг рассказывал, когда сигареты будут стоить 10 гривен, он бросит. Ну вот сейчас сигареты стоят 25, но уже будут 30, да, и, по-моему, меньше курильщиков не стало. Можливо, владці обіцяють, підняття акцизів на тютюн та алкоголь продовжиться у наступному році. Альона Щербакова, Олександр Сокол, новини СТС.